Затримали наркоторговця. Мукачеві оперативники карного розшуку за процесуального керівництва місцевої окружної прокуратури затримали на гарячому раніше судимого місцевого наркоторговця, який організував канал постачання небезпечних психотропних засобів на території міста. Поліцейські протягом кількох місяців вели оперативну роботу та задокументували кілька фактів продажу ним заборонених товарів. Чоловіка, наркоторговця, затримали саме під час того, як він передав своєму клієнтові товар і взамін отримував вказану суму грошей. Окрім того, поліцейські провели ряд обшуків за місцем проживання затриманого та осіб, які можуть бути причетні до протиправної діяльності чоловіка. Усі вилучені речові докази наразі скеровані на експертне дослідження. Розслідування цієї справи триває. В рамках провадження також будуть встановлені всі обставини та можливі спільники затриманого. Наразі чоловіка затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу.